Волонтери консультаційного центру «Колиска життя», який знаходиться у Тернополі на вулиці Сагайдачного, 14, переконують, аборт – не єдине вирішення проблеми непланованої вагітності. Фахівці, серед яких лікарі, психотерапевти і терапевти з багаторічним досвідом роботи, кажуть, що новина про небажану вагітність – це стрес, а у стресовому стані усі проблеми є перебільшеними, тому і штовхають до аборту. Аби допомогти таким жінкам, і створили центр. Жінка з своїми проблемами, з своєю такою важкою ситуацією, вона не лишається сам на сам з собою, тобто покинута на призволяще. Навіть якщо її рідні її не підтримують, не надають якусь моральну підтримку, то вона може прийти сюди і тут поспілкуватися з такими людьми, зокрема з фахівцями, з консультантами, з психотерапевтами, а також просто з звичайними жінками, які, можливо, колись переживали подібну ситуацію. У цій кімнаті жінка, яка потребує допомоги, зможе поспілкуватися з фахівцями. Тут лікар, чи психолог, чи волонтер, людина, яка не має медичної освіти, але щирим серцем хоче допомогти людині зберегти, жінці зберегти дану вагітність, вони можуть тут посидіти, порозмовляти, подивитися літературу, побути, як вам сказати, так, один на один. Центр також організовує та проводить науково-християнські бесіди із молоддю про планування сім'ї і поширює інформацію про християнську любов та етику людських стосунків. Ми будемо дотримуватись більшого такого католицького вчення щодо гідності людського життя, як подає вже католицька церква. Тому що на загаль католицька церква, вона подає ту вже вищу науку щодо гідності людської особи від самого зачаття. Усі консультації у центрі є конфіденційними та безкоштовними. Порадитися зі спеціалістами можна за телефоном гарячої лінії 097 923 0204, а знайти додаткову інформацію на сайті www.noabort.t.ua.